Добрий день, everybody! Друзі, усім привіт! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Ну що, давайте будемо продовжувати грати Hogwarts Legacy. Так, що, ми з вами шолом знайшли, побіжали, будемо далі проходити наші завдання. Заходимо у завдання. Які у нас там основні? Щось у нас тут оновилося, навіть з'явились нові. Що ми, друзі, з вами будемо обирати із цих двох завдань? Давайте, напевно... Тут 15 і тут 15, але щось я додаткові місії проходжу, в мене вже 18 левел, але по сюжету мені дають NPC грати 19-20 левелу. Блін, хоча я йду по сюжету, качаю нормально свого персонажа, але все рівно. Так, що це в нас літає таке цікаве? Якийсь грифон чи що воно, орел? А ну давайте підійдемо до нього. Тихо, не лети. Ну, прикольно, хоч подивились на нього. В принципі, він не так швидко змотався від нас. Давайте ось це візьмемо. Це нам треба. Тут якась газета лежить. А, блін, я її, до речі, не можу чомусь підняти. Так, ось ці місії потрібно проходити, але в мене немає. Солодкої мальви немає. На жаль, її немає, треба її купувати. Тепер ви, друзі, зрозуміли, що в цій грі дуже багато потрібно монет збирати. Так, ох, ніфіга собі, це нам скільки треба? Аж сюди. До речі, потрібно було б мені відкрити ось тут цей швидкий перехід. Було би круто. Ну тоді хрін з ним, давайте полетіли тоді. Тихенько це ми не беремо. Ну, хоча давайте Мандрагору. Нехай у нас на швидкому доступі є. І полетіли 2500 кілометрів. Ну, багатенько. Так що, друзі, отаке. Налаштовував я ще... Взяв свою камеру, до речі. Пробував якось налаштувати, щоб це було, типу, з веб-камерою якось працювало. Не знаю, можливо, вам буде цікавіше, коли я буду з камерою грати. То є в мене в планах таке зробити. Пишіть, чи краще з камерою, чи може краще без камери. А то вона буде, не знаю, майже третину монітора закривати гри. Але є в мене таке в планах, зараз підлаштовую свою дзеркальну камеру. Потрібно там купити ще мені деякі речі під неї, для того, щоб вона прикріплена була. Коротше, ще шнур треба купити, щоб воно працювало. У мене комп'ютер ще слабенький, тому мені було дуже цікаво, чи воно взагалі буде тягнути в мене. Здається, нормально мій процесор витягується. Так що, в принципі, можна було якось спробувати з вами провести стрім з камерою. Але коли, не знаю, треба якось запланувати. Тому що робота, відеоролики поки знімаєш, все це час забирає, світло, важко це все під графіки підналаштувати. Так що, друзі, давайте більше активності, пишіть мені, цікаво було б вам таке. Щоб я більше знімав з веб-камерою, щоб ви бачили мою хліборізку. Але це, друзяки, або вам і так цікавіше дивитися. Так, блін, я не знаю, взагалі, мене ця гра затягнула. Я вам там обіцяв знімати ще ігри, згасаюче світло разом з цим, але я не знаю, затягнула мене, друзі, ця гра, хочеться її пройти. А потім будемо дивитися, в принципі, час у нас ще є нормально, по ідеї, тому що нові ігри поки... Там якась 27-го чи в наступному місяці навіть виходить, та яка мені цікава. Там Вулонг виходить. Що там ще буде цікавеньке таке у нас? Atomic Heart, друзі, я жартую, ви там не подумайте, я не сракую цю гру навіть. І качати. Хоча єдине, що в мене хотілося, мені зайти і скачати і поставити одну зірочку, типу дизлайк, щось там написати, але навіть не запускати.
Але я не знаю, як це буде, чи взагалі це краще, тому що, можливо, там в статистику впишуть цю херню, типу, що люди качають, можливо, їм цікаво. Поки не знаю, як це робити, подивимося. То так от, що там ще буде цікаве у нас виходити? Там багато ігор, але потрібно чекати до них. Буде Зв'язні війни виходити, але не знаю, мені ігри з цим, яких кажу Sports, Electronic Arts, бляха, не знаю, не заходять. Будемо дивитися, які у вас будуть фідбеки по рахунок цьому. Так, ось те. Що нас ти будеш розказувати? Надіюсь, ми вже якусь магію заборонено вивчимо. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on. I'll take you to my uncle's. Так, ну погнали, давай. Тіні помістя. Не знаю, правильно я переклав, друзі. В мене, якщо чесно, я з російською хреново. Хреново з російською, хочеться вже українську. Але краще, ніж з англійською. Так, побіжали, друзі. Ти мені, чесно кажучи, на Рона Уізлі схожий дуже сильно. Так, говорить зайти нам всередину. Давайте, побіжали. Aha! Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Hey. Shrivelfix cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. But we haven't tried everything. There is no cure! When will you accept that? Never. I can never accept it. Now look what you've done. I'm sorry. Leave. Так, а вона що, вагітна? I'm sorry you had to see that. If you don't mind, I just need a moment alone. Poor Sebastian. Not the visit he'd hoped for. Так, цікаво, щось таке відбулося в них, поговорити з Анною. А, мені самому треба зараз поговорити, уладити їхні проблеми, скоріш за все. Ну що, давайте. I'm sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to bear. Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in defense against the dark arts. Oh, dear Professor Hecat. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother, and me, in line. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being in Feldcroft really if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Auror, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me, and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that.
Так, друзі, я все згадав і думаю, що вагітна. Це в цього Себастьяна його сестра захворіла. Типу, їй якісь прокляття зробили, і ми пробуємо їй допомогти. Так, вона нас просить для того, щоб ми взяли, договорилися з її братом, що, ну, типу, ми не можемо зняти це прокляття. Але, якщо чесно, я не знаю. Мені здається, що, ну, типу, є якісь варіанти вирішення цієї проблеми. Все-таки, так що давайте я не буду домовлятися, а отак от зробимо. I'm afraid it's really up to Sebastian, and his mind seems to be made up. I can only hope he realizes the futility of his search for a cure soon. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. I wish you well. Так, напевно, вона на нас образилася, але мені здається так краще, тому що, ну, як сестра захворіла, що ти хочеш, щоб твій брат, типу, взяв, пішов і, ну, не допомагав. Так, а тепер з батьком треба поговорити. That boy will fray my last nerve. Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. I was about to check on Anne. Did I see you come from the house? How is she? She's all right. She said she was going to rest. Nothing can be done for her. Так. It could be that you've not yet discovered the cure. Ah, you sound like Sebastian, thinking you know better than the healers at St. Mungo's. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves anytime soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the Loyalists' way. With all due respect, sir, hope could keep Anne's spirits up. You may mean well, but I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. I hope you'll remember Так, коротше, what I've сім'я у них said. тут Good повністю... day. I ought to see how Sebastian's faring. Повністю не довіряє, ну, коротше, не вірять те, що можна вилікувати їхню дочку, але мені здається, можна. Ми ж з вами для того тут Why і will he not listen to me? прийшли. She's my sister. Так, давай. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. I know he's angry, but he's only trying to do what he thinks is best for Anne. He's always angry. He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. Ranrock's loyalists are capable of Так, so ну much побіжали. more Якось в than них, people до речі, realize. це не They should батько, not а це be дядько. underestimated. А то сестра. Добре, ну, взагалі, я думаю, що, ну, якось All можна the debris you'll врятувати see is from сестру. whatever's going on at that abandoned estate. They've been digging for something. Так, сестру, я думаю, ми якось зможемо врятувати. Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. Так, This way. плато, там наверху він говорить. Чому ми так не швидко йдемо? How much longer are we expected to dig through this Так, rubble? зараз будемо Ranrock битися, я knows так what he's розумію. doing. It's an honor to be a part of it. No good wizard is a dead wizard in my book. Arresto momentum. I won't rest. Так, ну давайте, я вже майстром дуелі став, так що...
Тихенько, тихенько, бийно. Так, друзі, ну вам тут... Так, оце я не встиг. Так, один є. Так, друже, ти мені там зверху не подобаєшся. Так, ну це було... А, ти ще один живий є. Останньою помилкою, кажеш? Ну давай, зараз ми подивимося, хто тут останньою помилкою став. Як тобі, друже, таке? До речі, нам залишилося вбити ще 3 зомбі, якщо я правильно побачив. Покажу зомбі цих гномів. Ой-ой-ой, це я пропустив, поки дивився, як магія там. І заряджається в мене. Так, двох гоблінів треба забити. Ой-ой-ой, тихенько. Так, друже, ти того не вбивай. Так, ще один. Так, не зрозуміло, звідки там хто випрыгнув. Так, у мене життя мало, їх щось тут валить і валить. Так, ну що, отримав? Так, друже, чекайте, поки не спіши, тому що мені потрібно все тут позбирати. Все лахміття. Да і життя у мене маловато. Хілки потрібно було зробити, чомусь я забув про ці хілки і не зробив. Було б добре, якщо чесно, багато монет там назбирати і купити всі ці рецепти насіння для того, щоб я міг в нашій виручай кімнаті це все посадити, без проблем крафтити. Так, добре, ми вже на місці, давайте будемо зараз дивитися, що у нас тут таке відбувається. Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. It seems an awfully violent response to a child wandering by. What were they trying to hide? My thoughts exactly. It may be grasping at billywhigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? They seem to have set up camp here for a specific reason. They have stations for everything. Так, добре, потрібно зараз тут обшукати, знайти якісь зацепки. Але, друзі, знаєте, що я поки сидів тут думав і зрозумів, що... А яка різниця, який би я факультет тут вибрав? Якщо я навіть Слізерин, Гриффіндору це вибрав, сюжет він повністю не мінявся, бо нічого тут, ну, все було по такому самому. Єдине, що в мене кімната змінилася. Так що, друзі, оце, ну, типу, мені здається, різниці взагалі ніякої немає. Потім якось я перевірю точніше. Але, здається, мені ось так. Так. It's a wonder the ministry isn't doing more.
Revelio. Так, це в нас що? Always armed and ready for a fight, Ranrock's loyalists. Готовились до бою, зрозуміло? Зрозуміло, що нічого не зрозуміло, якщо чесно. Так, це що за пічка? Пічка? Whose home was this? Been abandoned long since I've lived here. Rumor was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. But that's all I ever heard. Хогвартський It might be професор. worth taking a closer look at the house itself. Так, давайте далі подивимося. Нам десь сюди. Та бляха, ну я не можу. Треба з цим щось робити. Треба попродавати все, що тут є. Так, добре, нічого такого не бачу тут. Нам кажуть іти десь сюди. Ага, бачу якесь там дзеркало, чи що воно там таке? Sebastian, over here. Do you think that this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Ага, каже, що це давно зроблено було, ще до цього. Добре, колодязь. This well looks familiar. Sebastian, I've seen this before. This house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. Так, поговорити з Себастьяном, щось він тут зрозумів, я сам поки не розумію. Що сталося? Розказуй давай. Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a port key. You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Look at this. Someone piled this here for a reason. Is it blocking something? Only one way to find out. Так, а ну давайте заглянемо. Stairwell. Пана, підвал. Ну давайте будемо сюди Lumos. дивитись, що в нас тут таке. Бляха, це що у нас коріння якесь? Воно двигається. Why bother blocking a Кубок. stairwell? There might be something here worth a closer look. They've left all of this simply strewn about. Tells А me they're якась after темна something магія, bigger. цікаво. Так, записка. Я приїхав сюди зі знаннями, тепер мене переповнюють бажання допомогти. Я сумніваю, мене дерзають смутні сумніння, так. Такі відчуття, словно моя магія чекає ісцілення, а я не дозволяю їй. Так. Коротше, не хочу я це Seems these читати. journal entries are from Isadora's travels. Accio.
Ломаємо. Тут якесь дзеркало стоїть. Revelio. You're not going to believe this. I can see the Undercroft. What? A daydream? Так, ну Because і that що робити happens to треба? me too. Ага, говорити з ним. I know it sounds strange, but... Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. Fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. But you said you didn't really understand it, and that you couldn't wield it. That's true, and I'm still not sure what it all means. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. We can. But perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. I'm tempted to hold my breath. Так, я, якщо чесно, поки не розумію, війдіть в крипту. Що воно значить крипта? Що це таке за слово якесь дивне? Це типу... Не знаю, чи це якийсь такий переклад, потрібно було б з англійського подивитися, чи вони правильно його переклали, тому що... Дивний переклад, максимально. Why would the door lead us here? Sebastian, look. Why hide a triptych here? Seems as if something's missing. A note. Let's have a look. Ух ти, яка записка. Слухайте, я навіть не знаю, що тут прочитати. Що воно значить? Коротше, ми бачимо якісь тут символи незрозумілі. А, ми, до речі, бачили ці символи, коли заходили в старинну магію. Такі ж самі символи там були на дверцятах. Добре. Anything helpful in the note? A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here, in Hogwarts? You did not. Sounds worth looking into. Any idea where in the castle? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Sian would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. I'll be in touch. Till then. Так, завдання завершено. Слухайте, що у нас уже 8 завдань. 200 XP, щось цікаве. Напевно, які шмотки ми відкрили. Ну, давайте зайдемо назад, глянемо. Так, ось тут. Завдання. Щось явно цікаве ми тут відкрили. Так, ось таку маску. Отримати. І це ми ще не змогли відкрити. Нічого страшного, добре. А, ні, стоп, ще щось бачу. Я тут хоч це ще можна підібрати. А що воно дає? Так, захист некроманта.
Зрозуміло тоді. Чомусь оце я не підібрав. Так, добре. Тут ми з вами розібралися. Так, давайте в завдання зайдемо. Завдання, чи хоча давайте воно поки прогрузиться, бо тут якось так дивно місії. Колекція оновлена, чудово. Хоча давайте ще треба було б тут... Ой, треба все продавати, коротше, мені оці непотрібні приколи, бо, ну, я взагалі ніфіга не можу підняти тут. І мені це максимально не подобається. Добре, тоді побіжали. Виберемо завдання. Ось це. І ми, до речі, дізнаємось якийсь магічний рецепт, де хоче навчити мене використовувати ховать мішок. Ох, слухайте, це прикольна штука. Це вже дуже цікаво. Так, карта. Заходимо сюди в карту. Так, як нам перейти в цю частину замка? Є. Завантажуємося. Сьогодні у нас такі будуть інформативні відео. Я так розумію. Why not? I think it compliment. Так, друзі, ну що, погнали. Зробив таку технічну перерву собі. Випив чайку. Добре, а де нас мітка? Нам туди. Побіжали. Так, а це що таке тут лежить? А, це тріщина? Так, Дек, ти де там? А, так я міг просто сюди потрапити через швидкий перехід. Deke. Ah, Deke is so happy to see you. Deke noticed this bag in the room the other day. You must need it to help with your schoolwork. Deke has seen one of these before. Deke calls it a knapsack. Perfect for gathering and transporting beasts. Pleasant little breeze. I have been thinking about something Professor Howard said in Beasts class, that I should study as many beasts as I can on my own time. She also mentioned that poachers have been active in the area. So, perhaps the beasts will be safer with us than out on their own. Precisely what Deke was thinking. You see, the room knew exactly what you needed, and luckily, Deke can show you how to best use the knapsack and where. Come along then. Так, слухайте, що нас Our можливо first вже... stop will be beyond the castle grounds. We can leave now, or you can come and find Deke when you're ready to go. Так, та я вже готовий. I'm ready to learn how to use the knapsack. Perfect! Deke loves an outing. Можливо, у нас вже відкриється наступна кімната. A nasty poacher. Deke hated working for him. He did horrible things to beautiful beasts. Oh. It was during those days that Deke first saw a knapsack. It'll be nice to see one used for good. Так, я думаю, ми зараз їх по шишках будемо ловити, друзяки. We have arrived. Deke enjoys coming here to watch the beasts, especially the potful of puffskeins nearby. It will be nice to keep them safe.
All you will need to do is get close, direct the open knapsack toward the puffskein, and in it'll go. All right. Так, розблокований у нас цей мішочок. Так, хватать мішок використовується для того, щоб спасати магічних тварин, натискати хрестовину і поміщати їх так, сюди. Ага, ось воно у нас з'явилося, добре. Давайте помістимо замість ось так от. Виберемо скриньку нашу цю, мішочок. І будемо ловити. Але я не знаю, як це. Типу, вони тут бігають, здається, раді. А ми зараз їх хлоп і в мішок. Ага, цікава механіка. I managed to rescue a puffskein. You can rescue as many as the knapsack will hold. Poachers capture puffskeins and, well, Deke isn't sure what they do with them. Deke is certain they will be safer with you. Now, not all beasts will be as simple to rescue as a puffskein. Deke suggests you next find a beast that can fly. A jobberknoll, perhaps. All right. Where would I find one? Deke knows of some to the west, nesting in a large tree overlooking Hogwarts. But we must be careful. Deke has seen poachers in the area recently. Deke will meet you there whenever you're ready. Так, змився він, і тепер нам кудись далековато потрібно йти. Давайте поки ще їх половимо, то. Нам за це навалюють нормально досвіду, чому б і ні. Everything's all right now. Ой-ой-ой, не то натиснув. Бляха, зараз ще його і приб'ю тут. Друже, я не хотів, чесно. Я переплутав клавішу. Так, 3 є. Де вони тут ще десь ганяли? Та коли вже 19 левел у мене буде, то? Так, іди сюди. А скільки ми в цей... цю сумку можемо їх запихати? Тут? Кудись вони вже потікали від мене. Ага, воно бачу, але тут ось, до речі, потрібна нам штука є. Підбираємо її. Та чому? А, я на Б натиснув. Що я це? Ой, я його випустив, так? Я поки привикну до цього управління тут. Так, є, зловили. Settle yourself. I mean you no harm. Так, нарешті 19 левел. Куди ви потікали, друзі? Ну, тихенько, йди сюди. І тікає від мене. Опа, є. Professor Howard will never believe this. Так, каже, професор не повірить нам про це, да? Давайте, знаєте що, зайдемо в таланти. Я тут багато чого бачите, у мене 2 таланти є, можемо кудись його впихнути. Заклинання. Заклинання, що таємні, оце, потрібно, скоріш за все, вивчати. Я тут за кадром повивчав деякі цікаві штуки. Давайте подивимося, що тут є. Це не зрозуміло до кінця, що воно дає. Так, чари... Аресто моментум показують на ворога ті ж самі ефекти, що прокляття повишає. Ну давайте візьмемо це. Навіть не знаю, це що таке.
Ну, давайте будемо це вивчати. Я, чесно кажучи, не дуже знаю, що нам тут знадобиться. Хотілося б взагалі оце все вивчити. І якщо чесно... Так, давайте зайдемо в карту. Глянемо, наскільки нам далеко потрібно йти. Ну, в принципі, нормально. Давайте скоротимо шлях ось таким от способом, а потім полетимо з вами. У мене було в планах взагалі заскочити по дорозі і продати деякі речі, тому що інвентар у мене заповнений. Але поки нам не дають це зробити. Так, а що це таке воно синє? Блакитне в нас таке. Цікаво, що воно таке? Його взагалі збирати можна? А, це золотоглазки ці. Ну, добре, добре. Чому б і ні? Revelio. Nothing over here either. Так, десь нам сюди. You're gonna regret coming in. Hello, Deke. Shall we continue? Oh, good. Deke was worried about you, what with all the poachers in the area. Perhaps we should work quickly. The jobberknolls are just here, in this large tree. If it's helpful, Deke has seen Levioso used to slow flying beasts. Easier to get in close and use the knapsack. Then I shall go and rescue a jobberknoll. Good luck. Deke will be waiting. Так, давайте будемо і шукати місця, на яких знаходяться тварини, помічені лапкою, я так розумію. У нас така підсказка є. Добре, тоді побіжали. Так, ось вони, напевно, і бігають. Куди, тихенько. Ой-ой-ой, що це я таке знову нажимаю на ті клавіші? Так, є, одну знайшли. I'm not going to hurt you. Хотілося б ще когось зловити, але щось вони від мене так тікають. Нормально. Ну, звісно, паличкою дав йому. Набив птиць цих. Звісно, вони будуть тікати від мене. Добре, тоді давайте підійдемо до... Тихенько, десь ти була тут, пташка? Де ти, пташко? Тікла. Ну, добре тоді. Не хочеш, не треба. I rescued a jobberknoll. Deke hopes your jobberknoll finds the knapsack nice and cozy. Poachers want them for their feathers, and are not kind when they gather them. Are there any other beasts nearby? Just one that Deke knows of, a herd of moon calves. They live in a clearing of trees up this footpath. Deke will see you there. Так, куди ти змився? По тропі нам пропонуєш йти? Блін, дивіться, яка тут природа. Ай, крутезна. Якби це ще тут побувати не в грі, а вживу, було б набагато прикольніше. Ну добре, побіжали. Лунтеля, це хто взагалі такий? А ну чекай, друже. I've always said that travel broadens the mind. Hello, Deke. Is this the clearing you mentioned? It is. Moon calves gather near the large tree with the spiral pattern in front, but only under the light of the moon. So, unfortunately, unless you have a way to hasten time, you might sometimes have to wait until nightfall to see them. I shall go and find a moon calf then. Deke will be waiting for your return. Так, добре, нам потрібно почекати ночі.
Давайте це зробимо, підійдемо краще туди, на цю точку, куди нам пропонують, і вже тоді перемотаємо час. Добре, як там нам карта затискаєш? І ось так от. Так, о, дивіться, які вони милі ці. Блін, прикольно, а ну йди сюди. Так, іди до мене, де ти? От де, а їх важко ловити. Дивіться, що й тікають як. Куди ти? Малеча, стійте. А, тут 3 рази, зрозуміли? Треба натискати кнопку. Зловили. Давайте ще тоді декількох зловимо, тому що в мене завдання тоді оновиться. No need to be difficult. I mean you no harm. Так, слухайте, може ми його спробуємо магією підловити? Тихенько. Я тебе врятувати хочу. Everything's all right now. Так, давайте ще одного зловимо. Так, де ти? Один. Так, ось і бігає, бачимо. Так, є, 10 штук зловив. Settle yourself. I mean you no harm. І виконали завдання. Ну, давайте глянемо, до речі. Завдання наше. Що нам за це дали? Колекція... Ой, ні, не в колекцію. Магічний рецепт. Слухайте, ну. Таке, думав, щось буде цікавіше, ну добре. It was a bit trickier than the others, but I have a moon calf now. Another beast, safe and sound. Shame we didn't see the moon calves dancing. It's a marvelous sight. Deke supposes you're finished here. He'll be able to rescue many more beasts, but for now, let's bring the ones you've gathered back to the room. All right. Deke will meet you back in the room whenever you're ready. Так, слухайте, нарешті нам відкриється, виручає цій кімнаті. Вулиця. Коротше, будемо зараз поміщати туди наших тварин. Хогвартс. Секретні кімнати. І сюди. Бо мені дуже було цікаво, як воно тут реалізовано все. Так, друже, ми на місці. There you are. Now, we need to show the beast you rescued their new home. But, not enough room to let them out here. Imagine all those beasts running amok. That wouldn't do at all. Perhaps if you focus on what your beasts need, the room will provide. What exactly did you think of? Heavens! You've done it! But what is it? Deke isn't sure. Only one way to find out. Meet you inside when you're ready. Ой, друзі, як же ж вони це круто зробили. О, блін, як крутезно, друзяки. Поставили якусь Look at шкатулку. this. It's amazing. Where are we, Deke?
It seems to be a place for your beasts to live, a vivarium of some sort. Oh, your beasts will be quite comfortable here. They'll live healthy, safe lives. Perhaps you want to release them, let them see their new home. Ох, це би в мене таке в домі було. Було би круто. Добре, давайте випустимо когось із них. Та давайте всіх випустимо, чому ні? Помістити тварин. Раз. А, ми можемо тільки... Шкода, шкода. Я думав, всіх зможемо випустити. Deke thinks the vivarium will be a fitting new home for your beasts. Indeed. I only hope we'll have enough space for all of them. Deke hopes so too. But if you do run out of room, Madam Peck at Brood and Peck in Hogsmeade will help to find safe homes for them. Any beasts that the room can't hold? Yes, she's well known for helping to care for beasts in need, and she'll give you a fair price for them. Speaking of care, beasts that are well fed and groomed will provide you with valuable magical materials, such as puffskein hair, for example. If you gather some magical materials from your beasts, Deke can show you how to use them. Very well. I shall let you know when I have some. Так, добре, якщо магічні тварини ухожені, вони дають матеріали. Коротше, їх треба кормити, і за це ми будемо отримувати всякі там приколяси, їхню шерсть, і будемо покращувати наші шмотки, так як я, в принципі, читав раніше про це. Добре, так, один бачу вже там хоче їсти. Давайте тоді так. Так, і ось так. Most excellent. Так, а ти не дає до нього підійти? Так, оце відразу, дивіться, прив'язався до нас. Так, міх ми зібрали. Шкіру від нього. На тобі їсти, друже. Добре, а тепер нам ту птичку потрібно якось з нею подружитися. Так, ну здається, вона вже рада. На тобі поїсти. От ти молодець, молодець. Так, збираємо від неї. З нею ось це. Ну добре, здається, з ними все в порядку, друзяки. I've collected some magical materials, Deke. Now Deke can show you how to use them. First, you'll need to use this spellcraft to conjure an enchanted loom. An enchanted loom? Exactly. It will allow you to use your magical materials to weave magic into the very threads of your clothing, making your clothing more useful in a variety of ways. Why don't you try it? Deke thinks you'll be impressed with what the loom can do. I'll go and experiment with the loom now. Так, зачарований ткацький вийти звідси, добре. Так, наколдуйте ткацький станок. Добре. Ткацький станок. Я вже не пам'ятаю, як це треба. Так, ось це.
Обов'язково мені його сюди треба ставити. Якщо я не хочу. Сюди. Так, взаємодіяти. Добре. Давайте це вимикаємо, це нам не цікаво. Оновити можна. А, слухайте, бачите, воно так легко. Чпоньк. І все, готово. Круто. Дуже круто. На мені ось ця одежа одягнута. Давайте її покращимо. Не можу. Коротше, треба збирати ці всі ресурси і покращувати. Так, додайте характеристику предмету. Не зрозумів характеристику. Добавте характеристику предмету. Як це зробити? А, ось так от. Та я не знаю, давайте якесь любе виберемо тут. That came out nicely. I should show Deke. Так, добре, а де наш цей друг? Ось він стоїть. I used the enchanted loom, Deke. Wonderful. Will I be able to weave even more powerful magic into my clothing with the loom? You will, by rescuing even more powerful beasts. For now, however, Deke suggests you explore the vivarium and get to know the beasts you've already rescued. Thank you for your help, Deke. Так, друзі, ну що, сьогодні у нас була така цікава серія, якщо чесно. Пізнали ми дуже багато тут цікавих речей. Тепер у нас є тваринки. Так, ну що, давайте будемо тоді закінчувати на цій серії. Хто не підписаний, підписуйтесь, ставте ваші вподобайки. Чекаю вас в коментарях. Дякую за перегляд, зустрінемося в наступних серіях.